Об'єм їх перевернути, цей кимир на свій манір зробив би так, щоб було добре всім людям жити на землі. Найперше зими скасував би, щоб було літо і тепло, де сніг лежить, там цукор став би, а смар горілкою лило. Щоб не треба було одежі і не теплих жупанів, ходили б як святі по небу, без сорочок і без штанів. Замість лози росли б ковбаси, а з листів були б млинці, земля була б самої каші, оце найлучші ласощі. Ставки б сметаною повніли, берешки зеленішки були, по ним варенички плавали, горячі, жарені, смачні. Криниці були б холодним квасом, що важу мості закрутив, тоді б мужик з похміля часом собі напити захотів. Тоді б дівчата й молодиці були б у мене на вибір, чорняві гарні біловиці, з котрою хтів би стою жив. Так от я був полтавський сотник, я вам ще більше розповів. Їдьте додому всі здорові, бо вже я спати захотів. Їдьте додому всі здорові, бо вже я спати захотів. Їдьте додому всі здорові, бо вже я спати захотів.